Вітаю, друзі! Пофіг танки, ми з баштанки. Пам'ятаєте це гасло героїчної боротьби миколаївців проти російських окупантів? Наш гість ніколи не забуде тих подій, бо він із нескореної баштанки, яку в народі називають польовою царівною. Знайомтесь, Віктор Коваленко, поет-пісняр, лауреат і володар 4 гран-при всеукраїнських конкурсів і фестивалів, автор неофіційного гімну «Моя баштанка», член спілки композиторів України. Пане Вікторе, мої найщиріші вітання вам. Доброго дня і мирного неба всім-всім українцям. Слава Україні! Героям слава! Пане Вікторе, якими вітрами вас занесло до Рівному? А занесло, власне, мене сюди одним потужним, суперпотужним вітром під назвою «Слово спів». Ще 2 роки тому назад я був запрошений сюди на перший всеукраїнський «Словоспів». І дуже-дуже щиро вдячний організаторам фестивалю і Валентині Люліч особисто, з якою нас доля звела ось так на такій відстані, але... І в цьому році, в тому році я приїжджав на грандіозний теж концерт «Діти захисникам», який проходив на Лебединці, здається, там от локація. І в цьому році відбувся по факту, і це я вважаю дуже знаменно і дуже потрібно. І я вважаю абсолютно переконаний, що ми вчора відновили, так сказати, словоспів і зробили справу державної ваги. Тож я щиро вдячний і організаторам, і кураторам, як то кажеться, і дирекції фестивалю. І ось така пам'ятна подяка була вручена всім учасникам. На жаль, не всі змогли приїхати. Ну, відомо, яке становище, і всі ми живемо, як то кажеться, у війні. От. Але наскільки важливо, на вашу думку, українська пісня в умовах війни? Чи от такі фестивалі? Це супер важливо. І українська пісня, як була на протязі віків зброєю нашого народу, як була на протязі віків відрадою, віддушиною і дуже-дуже потужним стимулом жити і боротися, так вона і засталася, так і є. Тому що, як то кажеться, ніколи не можна падати духом, ні в яких обставинах, а пісня допомагає підтримувати цей дух і навіть піднімати цей дух, особливо авторська пісня. Тобто ми навіть в умовах війни, ми зобов'язані дбати про свою культуру, бо закінчиться війна, і якщо ми нічого не робитимемо зараз, то ми багато чого втратимо. Так, а я вам приведу, процитую, можливо, не зовсім точно, але слова Уінстона Черчилля, який він сказав у 42-му, здається, році, коли Лондон піддавався жорстким, дуже жорстким бомбардуванням німецької Люфтваффе. І коли на засіданні кабінету міністрів, міністр фінансів сказав, що потрібно урізати фінансування освіти і культури, і ці фінанси, кошти пустити на оборону, то Черчилль йому відповів, вірніше, так от відповідь запитання. А тоді, власне, за що ми воюємо? І я абсолютно щиро переконаний, що видатки на культуру мають іще збільшитись, але не тільки чисто на культуру в тому вигляді, якому вона є зараз, але й на підтримку таких от форумів потужних, як «Словоспів». І справа в тому, що авторська пісня – бардівська пісня – це, по суті, є народною піснею. І ми фіксуємо сьогодення в своїх піснях. І в різних аспектах абсолютно. Я далі проспіваю декілька нових пісень, які склались уже ось під час війни. І в тому числі в баштанці перша «Настане день». Це був кінець квітня, початок травня. Це під обстрілами реально. І от воно прийшли так... Народилася пісня і в Кропивницькому, де я нині проживаю в статусі ВПО, ну так склалося. Ось. І, але я творчих зв'язків з баштанкою, звісно, не порвав, з Миколаївщиною загалом.
І ми всі фіксуємо сьогодення. А це для майбутніх поколінь застанеться. Це, і це все щиро, по правді, тому що бардівська пісня – це завжди по-чесному. Поговоримо трішки про Баштанку, ваше рідне місто. Коли ви вперше почули і чи побачили це гасло «Пофіг танки, ми з Баштанки»? Яке це враження на вас справило? Я зроблю малесеньке уточнення. Те гасло звучало трішечки по-іншому. Я розумію, бо пригадуєте представника Китаю в Україні. В нього теж прізвище трішки інакше звучить. Але журналісти домовилися, що ми будемо додавати до його прізвища лігу «е» і букву «е». Бо інакше воно б не милозвучно звучало. Ну, звісно, так. І тому от минулого разу, коли я був в Баштанці, значить, мерії мені дали декілька таких уже ось уже унікальних листівок. Ось, і це гасло звучить саме так. І я передаю привіт, найщиріші вітання Баштанці своїй рідній, і хочу подарувати вам особисто цю листівочку. О, дякую, це пам'ятно. Буде у нас до колекції, до створимо свій музей радіопроекту «Унікальна людина». Отож, де і коли ви почули вперше це гасло? Яке це справило враження на вас? Ну, власне, я не почув, я побачив побачили. Його. Бо коли десь, ну, під кінець другого місяця, це з 1 березня, як орки заходили до нас, і був, відбувся бій, там, і все-все-все. Ну, я, та не тільки я, ну всі мирні мешканці Баштанки, ну, були практично в ступорі. Ми якось не усвідомлювали, що це відбувається насправді. Ну, як то жили, як то працювали, ховалися там, звісно, і від бомбардувань, і все інше. Ну, це все описано доволі детально в інтернеті, на сторінці мерії нашої і, ну, наших закладів. Ну і тут от ви, перед вашими очима, та оце гасло. Так, а я його побачив, коли вирішив сам для себе, ну, усвідомив, що потрібно якось витягувати самого себе з того ступора. Ну, у всякому випадку, зрозумів, що це не нормально. Ну, це так, знайти щось поїсти, скажімо, і як-то заховатися, коли там щось летить, залізяки якісь. І отак сам почав себе потихеньку витягувати, і друзів, бардів, там, і, ну, знайомих тормошить, як то потрошки, як то кажеться, щоб вилазить з того стану такого. І пішов в районну нашу бібліотеку, з якою мене зв'язують давні творчі зв'язки, дружба, якби, і запропонував, що давайте, ось в мене є деякі поезії, які ще написалися до війни. І було таке відчуття, що написалися ці поезії, є у мене на блозі. На жаль, адміністратори, ну, не можуть продовжувати це діло, але є ось надія, чекаю відповіді з Укрнет, щоб знову запустилося це діло. І там один вірш, ви можете побачити, це Баштанка.нет, блог Віктора Коваленка. Там такі слова з поезії останні. «О Боже, спаси, о Боже, о творче, спаси, сохрани, про те мовлю, знову і знову країну таку надказкову». Ну, там дещо я вже й призабув, але ви можете це побачити. І це було написано 19 лютого. Це була остання, власне, публікація. І я прийшов в бібліотеку і запропонував, що потрібно щось робити, щось. Бо, ну, там мені запропонували декілька поезій, бо в мене, ну, нічого не писалося. І я це озвучив, кажу, найдіть мені якісь поезії, ось воєнні. І мені запропонували декілька поезій, потім я це взяв, перелопатив, але справа не в тому. Гасло, повертаємось до гасла. Я побачив, власне, біля бібліотеки, коли проїжджав російський КАМАЗ, який вже став трофейним, так, і воєнкомат забрав його, бо було багато там підбито техніки, ну, і біля Баштанки, і в Баштанки, і поза там по полях, ну, це все відомо. І от я побачив величезними буквами, білою фарбою на обох бортах цього КАМАЗа було написано, власне, це гасло.
І потім... Яке було відчуття? От ви побачили це. Це додало якогось духу такого вам? Відчуття було, я почав посміхатися. Угу. От десь отак. Два тижні без світла, без газу, без води, два місяці без зв'язку. Як ви виживали в тих умовах? Було таке, так? Ну, додам ще, що, мабуть, більше місяця ні один магазин не працював. Угу. В Баштанці, і тільки завдяки допомозі ось друзів, і в тому числі місту Кропивницькому, який, ну, влада Кропивницька організувала там, і волонтери, власне, дуже потужно привозили нам і бутильовану воду, і хліб, що саме головне. І завдяки баштанським фермерам, які привозили, ну що могли, в тому числі ніколи не забуду, це, здається, вже 9 березня привезли три жіночки молоко у бідонах таких великих, ось, а їм допоміг з Нового Бугу фермер транспортом. І вони це безкоштовно роздавали, звали людей, хто що, ну, яка тара була, в кого приходьте, беріть молочко свіже, перевірене, бо, по-перше, в них не було... Ну, куди дівати того молока? Але я переконаний, якби навіть і було, вони привезли, тому що знали, що, ну, практично, ну, були гроші, а не можна було, неможливо було щось купити, бо не було де. І привозили і хліб там, і, ну, я ж кажу, і якісь інші там набори, ну, дуже-дуже вдячні. Тобто люди якось гуртувалися в тих критичних умовах, так? Гуртувалися, так, самі люди між собою. І я вам хочу сказати, що ще тоді, на перший, другий, третій тиждень війни, в мене з'явилась думка, що, по суті, це народна війна. Абсолютно народна війна. Тому що, ну, якби, ну, я, мабуть, не відкрию великої таємниці, і офіційні структури владні, вони теж були в шоці і були, мабуть, в такому самому ступорі, бо то, ну, то психологічно було. Це було питання тяжко, життя і смерті, так, або так, ми, або нас. Так, але так, ж тому... організація цього всього, ну, ну, ви розумієте, це все зрозуміло. У вас є такий творчий проєкт, який ви назвали «І буде день». Що вам хотілося донести слухачам і глядачам цими словами? Я уточню, настане день. Настане день, прошу. Ось, це, власне, я доніс отой посил трьох поетів. Це Анастасія Дмитрук відома, Артем Лоїк і Ірина Горголь-Ігнатєва. Поезії, які я взяв, ну, завдяки, я ж кажу, нашій районній бібліотеці, яка надала мені штук 20, їх накидали, я потім уже, ось. І там були такі слова: «Настане день». І ось воно мене зачепило, обробив це все діло, скомпонував, і з'явилась пісня там уже ж, в Баштанці. І потім десь через неділю-дві ми зробили спільно, власне, я запропонував гасло таке «Митці для перемоги». Можливо, воно крутилося вже і в інтернеті, і по радіо. Працювала тільки радіоточка, інтернету не було взагалі. Тобто, незважаючи на всі труднощі, на критичну ситуацію, на певну зневіру, яка, очевидно, так ото десь прокрадалася, закрадалася в серця людей, ви вірили в те, що настане день, що буде перемога, і що ми неодмінно переможемо ворога. Так, так. Ну, це з'явилося десь на другу, на третю неділю вже після початку повномасштабного вторгнення, так, ось і навали. От таке якесь відчуття з'явилося, що все одно ми переможемо. А ми можемо почути цю пісню у вашому виконанні так, зараз? Так, прошу. Отже, настане день. Настане день, той вірте, і настане, коли закінчиться війна і видихнуть усі, коли новини нас жахати перестануть, тоді про перемогу заспіваємо усі, і біль пройде, забудеться, зітреться молитвами своїми і зцілимо серця. Минає все, і лихо це минеться.
Ми встояли від самого початку і до кінця. Кохана, ти мене пам'ятай, пам'ятай. Я прийду із поетом у пісеннім куплеті. Якщо ворог прийшов відібрати ваш рай, я знайду його і знищу навіть у пеклі. Знов заспіває, соловей ковгає, і ми почуємо його, а не сирений звук. І зафільмуємо наше небо мирне і безкрає, а не ракети та руїни і людей без рук. Кохана, ти мене пам'ятай, пам'ятай. Я прийду із поетом у пісенні в куплеті. Якщо ворог прийшов відібрати наш рай, я знайду його і знищу навіть у пеклі. Загасяє сонцем мирний небо край, підніметься з руїн моя країна. Якщо ти світ не знав, то тепер знай, що велич духу і сила волі — це все Україна. Кохана, ти мене пам'ятай, пам'ятай. Я прийду із поетом у пісеннім куплеті. Якщо ворог прийшов відібрати наш рай, я знайду його і знищу навіть у пеклі. Кохана, ти мене пам'ятай, пам'ятай. Я прийду із поетом у пісеннім куплеті. Якщо ворог прийшов відібрати наш рай, я знайду його і знищу навіть у пеклі. Настане день. Дякую, дякую. Дивовижна пісня і дивовижне виконання. А коли вперше прозвучала ця пісня? Ця пісня вперше прозвучала в нашій районній бібліотеці. Це ж в цьому, так сказати, акція, не акція, але започаткували «Митці для перемоги». І воно, до речі, є в відкритому доступі в Ютубі. І ну от яке це було число, я не пам'ятаю. Десь кінець, можливо, середина травня. Отак. 22-го року. Так. А це неважливо, оці слова так. Почути було практично на початку оцього повномасштабного вторгнення. Так. Я знайду його і знищу навіть у пеклі. Нескорені баштанці. Баштанська республіка. Це не просто слова, так? Це просто. Історичні факти і... Про що вони вам нагадують? Ви досліджували історію своєї баштанки? Так. І я мав щастя спілкуватись із людьми. Ну, двоє-троє з них були очевидцями тих подій. Це вже глибокі пенсіонери, можливо, навіть сьогодні їх і нема вже в живих. І я спілкувався з людьми-дослідниками. Цього питання. І... Я нагадаю, тих подій, це 1919 рік, коли мешканці Баштанки протягом 2 місяців створили свою республіку. Це такий був повстанський рух, так, комітет? Так, абсолютно. Прошу. Але навіть не 2 місяців, а 4, тому що там було і до того організація, все це, і спротив. А 2 місяці, так, офіційно. Але і після того ще місяць якийсь продовжувалась боротьба. І я вам скажу, що Баштанська республіка виникла не проти української державності як такої, а навпаки. Вона виникла проти і білих, і червоних, які, як відомо з відомого фільму, білі прийдуть, граблять, і червоні тобто прийдуть, проти граблять. Тобто проти денікінців і проти більшовиків. І проти більшовиків, і це абсолютно щира правда. Вже потім в 30-х роках, кінець, 28-й рік, здається, коли Петровський приїхав в Баштанку і вручив навіть там який-то там орден совєтський, і совєтська пропаганда, ідеологія переінакшила, прихватила собі, що баштанці виступили за радянську владу. Так,
Був зв'язок із Миколаївським обкомом партії більшовиків тодішній, і один із них і входив і в штаб, але тоді така виникла ситуація, що якби не об'єдналися з більшовиками, в яких, до речі, була зброя, то генерал Слащов, який зайшов у Миколаїв і розгромив, знову ж таки, Червону армію, вони об'єдналися, це вимушене було об'єднання. До речі, Павло Це Турн... було тимчасове об'єднання. Павло Турн, до речі, начальник штаба, і він же і голова Баштанської республіки, він був СР. І в штабі були боротьбисти з Херсона, між іншим. Але чим це закінчилося? Я буквально коротко скажу, наскільки перебріхана була справжня давнина наша. Що, те, що розгромив полк Баштанський, а це було десь близько 1600 чоловік, чи 400, десь так, шабель і штиків, генерал Слащов розгромив, і близько 600 повстанців було там знищено, закатовано, замордовано. Але ж і потім, коли установилась радянська влада Баштанці, було знищено 444, знову ж таки, цих баштанських повстанців. Ви розумієте? Саме цікаве, що в Вікіпедії написано, що форма правління оцієї Баштанської республіки була соціалістична республіка. В складі її були боротьбісти, монархісти, здається, СР, мабуть, один більшовик. Про яку соціалістичну республіку? Так, однозначно, так був більшовик, але це був тимчасовий союз, і баштанці виступили за самостійну вільну Україну, це однозначно. Але ж коли Петровський війшов туди в Баштанку, який відповідав за фізичний терор на окуповані Росії, України. Так, то він закатував, скільки закатував баштанців? Я вам скажу так, що ще років 20, це на початку 90-х, я спілкувався з одним дослідником, і він мені озвучив цю інформацію, що 444 баштанських цих повстанців, які приймали участь, вони були закатовані саме цим більшовиками. Більшовиками, да. І навіть там Петровський заставив після себе московців, такі фамілія була, комендант якби баштанки на той період. І оцей московців, таке символічне співпадіння, коли зробив свою чорну справу, його забрали в Москву, де він очолив науково-дослідний інститут. А навіщо тоді вручали червоний прапор, той перехідний? Картинку треба було якусь? А тому що це ж було вигідно владі. Тобто якусь вигідно. Картинку зробити ніби так, так, що... Так, абсолютно. Те ж саме, що роблять зараз РФи. Те ж саме, абсолютно, ті картинки фейкових референдумів, фейкових республік і так далі. Нічого не змінилося. І ота ж, жорстокість абсолютно неймовірна. І ті всі прийомщики ідеологічні підлі, це з області психіатрії тут просто. Тобто фактично люди повстали проти тиранії, проти денікінців і проти більшовиків. А більшовики потім ту історію намагалися подати, як ніби це була от така соціалістична республіка, яка підтримувала їх усього. Так, абсолютно так. Тобто це чистої води брехня. Перебріхано брехня і фальсифікація, і підтасовка. А ще, до речі, вже після того всього вони ж виловлювали навіть тих людей, які не були в Баштанській республіці, але допомагали, дядьки привозили якесь сало хлопцям, щоб картоплі, наприклад. А ти там привозив колись їжу, йди сюди. І теж були репресовані, вислані до Сибіру і все інше. Це в мене навіть є рукописи з архівів, мені там передала одна жіночка, яка колись працювала в архівах, дещо я передав в наш музей, дещо ще передам обов'язково. І там і номера карних справ, і виписки сформували із допитів. Це те ж саме, розумієте? Те саме, вони не змінилися за ці більше 100 років. З 19-го року. Тобто той почерк, та методика 1919 року, ми її спостерігаємо і сьогодні, на окупованих територіях. Абсолютно, да. Мабуть, тільки ще з більшою звірячою тою жорстокістю і в більших масштабах.
У вашому творчому доробку є неофіційний славень «Моя баштанка». Яка його передісторія? Він написався десь всередині, ця пісня написалася всередині 90-х, і, власне, як дитяча пісня. Тоді в мене була дитяча шоу-студія «Небесні ласівки». І, до речі, привіт усім моїм ласівочкам, які, можливо, тепер дивляться наш ефір. І написалась вона, власне, на слова Любові Крамаренко. І як-то так зажила своїм пісенним життям, і вже на ній виросло, мабуть, за три покоління дітей, і які щиро люблять її, співають і вважають гімном моєї. Вам це приємно? Ти, баштанки. Ну, звісно, приємно, бо, ну, не знаю, пісня вдалася і живе своїм, от, уже пісенним, якщо можна так сказати, власним життям. То ще задоволення виконую такий акустичний прошу, варіант. Прошу, є студійний запис, і кліп, до речі, «Моя баштанка», і коли кінцевий вже проєкт формувався під кліп, то я записав на студії ще інших виконавців, в тому числі дітей баштанських, ну, от такого до такого, і друзів-бардів з Баштанського району, не тільки з Баштанки, то коли порахував, там було 16 чоловік дав запису. Ну, гаразд, наразі ми слухаємо вас. У весільних шатах пишних садів, в рум'янці ніжного світанку, в ясно-блакитних очах ставків. Моя баштанка, моя баштанка, така чарівна і проста, така велична і земна, моя перлина степова, моя баштанка, моя баштанка. Я знаю кращі міста, для мене ж ти одним одна. Моя царівна польова, моя царівна польова. Країна знає дочок твоїх і синів, таких безстрашно полум'яних. І на роздолі твоїх ланів червоні маки, їм вічна пам'ять, повік не зв'яне твоя краса. Немає ліку твоїм талантам, щодня вмиває тебе роса. Моя красуня, моя баштанка, у весільних шатах пишних садів, в рум'янці ніжного світанку, в ясно-блакитних очах ставків. Моя баштанка, моя баштанка, моя баштанка, моя баштанка. Я думаю, баштанці мають пишатися, що мають такий славень, і мають пишатися, що поруч із ними живе такий талановитий земляк. Бо дивовижна пісня і чудове виконання. Привіт, баштанці. Так. Ви почали писати вірші, я знаю, з дитинства. А музику коли? Років у 16 з'явилась моя перша така пісня. Я тоді, ні, у 17, мабуть. Ні, таки в 16. Я тоді грав на танцях в районному будинку культури. Ну, вчився, був студентом, але запросили в оркестр. І от написалась тоді пісня, і слова ж так написались. Ну, але, ну, що міг юнак
заспівати в такому віці. І ось приблизно такі слова. Ну, мо, друзі, подивіться, знов весна до нас прийшла. Принесла нам перші квіти і любов нам принесла. Про любов, про квіти. Тільки це... так. «Життя моє пісня», так називається одна з ваших збірок. Це поетична збірка, так? Чи поетично-пісенна? Ні, це пісенна. Це збірка пісень, пісенна. Авторських пісень. Ага. Я хочу, щоб ви пофантазували. От якщо б вам довелося покласти своє життя на свою музику, якою б була та пісня? Оптимістичною, веселою чи сумною? Ну, по-перше... А може це і не пісня? По-перше, вручу, бо забуду. Ось така збірочка вийшла. І то, це завдяки районному бюджету. Чудово. Так, в свій час, я вдячний щиро тим депутатам того часу і районній адміністрації за те, що виділили кошти, і таким чином з'явилася ця збірочка. Вперше, до речі, в історії баштанки. Угу. А щодо... Що до того, щоб написалося? Оптимістична, весела чи сумна пісня, чи, можливо, якась щось інше? Мабуть, що оптимістично весела, але з такими журливими от переливами, мабуть, ще так. І не пісня, мабуть, а ну, хотів замахнутися на симфонію, ну, руку положу, скажу, мабуть... Я думаю, що життєвих подій вистачило. Мабуть, що сюїту такого, можна так симфонічно, можна було б написати. Ну, гаразд, можливо, колись і почуємо. Все ще попереду. У мене, до речі, після армії я там теж займався музикою, і в оркестрі служив полковому, і солдатським колективом. І в мене була мрія, просто і багато матеріалу написалось для рок-опери. Ось, так. І, ну, не вдалося мені довести це діло, але все попереду, ми тільки починаємо жити. Це так. Гаразд, слухаємо ще вашу пісню. Ви знаєте, я хотів би подарувати друзям і старим, і новим, скажімо так, словоспівцям, цю пісню, яка, ну, дуже-дуже пасує до цього фестивалю. Має назву «Фестивальна». Знов приїхали друзі й прийшли, щоб зустрітись сьогодні із піснею, як багато доріг ми пройшли, подолали далекі відстані неповторних пісень фестиваль. Мого рідного любого краю, це для вас, лиш для вас, синю даль. Моє серце сьогодні співає миру вам, любові, від душі слова. Щастя вам бажаю щиро, Україна вся співа. Фестиваль звідусіль заклика, Богом дані чудові таланти, і пісень повноводна ріка, співаки, пісняри, музиканти. Це Полісся, гостинна земля, щиро всіх запросила на свято, і серцями мир любо співа. Боє друзів у неї багато, миру вам, любові, від душі слова. Щастя вам бажаю щиро, Україна вся співа. Кажуть, творчу особистість формує оточення. Ви погоджуєтесь з тим? Ну, не завжди, ні. Воно впливає, але
творча особистість – це всередині. Якщо ти зберігаєш те, що в тебе всередині, і розвиваєш, то в будь-якому оточенні ти залишишся самим собою. А якщо будеш сильно зважати на оточення, то ти не залишишся як творча особистість сама собою. Багато ж впливів різних при тому. Ну, я хочу поговорити про те оточення, яке таке на вас впливало. І ви до того ставилися з розумінням і сприймали те, як впливало на вас те оточення. Це в особі Дмитра Кременя, поета, публіциста, перекладача і лауреата Шевченківської премії. Яку роль він відіграв у вашому творчому зростанні? Так, світлої пам'яті Дмитра Дмитровича. Ви знаєте, він для мене, ну, не був в прямому розумінні вчителем, але наставником – так, а старшим другом – так. І... Тобто ви тоді вже дружили з поетичним словом і, очевидно, обмінювалися з ними так своїми враженнями, чи, можливо, читали йому свої вірші? Так, так, знайомство, власне, таке вже близьке, якби, ну, близьке, наскільки можливо, в дружніх, в ділових відносинах відбулося десь всередині 90-х. Ось, і, власне, він очолював спілку письменників Миколаївщини, і після «Червоної рути», це, здається, 92-93 рік, було регіональний, у нас відбулася «Червона рута», і він був в журі і так далі. Ну, і після того, якби, пішло у нас така дружба, спілкування, і я йому привіз... Верніше, спитав спочатку, Дмитро Дмитрович, у мене там є блокнотику написано. Чи можна показати? Так, ви не подивили. Ну, привозь, Віктор. Але ж я тоді, ну, геть недосвідчений був. Я йому той привіз блокнотик, де таким мілким шрифтом щось було там написано. А як він відреагував? Ви очікували підтримки, бо дехто з метрів може просто іноді... так висловити, що відбити бажання від творчого слова. О, скільки завгодно. Але він буквально з розумінням до мене поставився, віднісся. І єдине, що коли подивився той блокнотик, він каже: Віктор, потрібно переписати. Він вже тоді окуляри носив. Я, ну, кажу, добре. І десь через місяць я вже привіз, ну, можливо, через два вже віддруковані тексти. Він подивився дещо, посміявся дещо, ось, дещо запам'ятав. Порадив щось. Так, порадив, він, треба працювати більше, працювати. А ви питали його поради, скажімо? От підскажіть, яке от сюди слово краще пасувало? Можливо, запропонуйте. Було. Було. І що він вам казав? І це було один раз. Він мені не сказав цього слова, яке потрібно. Він... А яке слово він вам сказав? Він сказав мені: подумай. Ага. Віктор, подумай. І я якийсь варіант другий знайшов, знову ж таки кажу, ну ось якби, ну ти ще подумай. І таки я додумався до того потрібного слова, і то вже, да, дійсно, воно лягло, як ото, знаєте, цеглинка у рівну стінку, в будинку. А який ви висновок зробили для себе тоді? Тобто, висновок, треба самому шукати? Я зробив однозначний для себе, що потрібно... самому над собою працювати. Потрібно більше читати класики, наприклад, більше і прислухатися, і до порад в тому числі. Ну, в тому числі людей, які не пишуть самі, власне, але з добротою, з розумінням, з якимось, без подковирки кажуть, що, ну, ось тут щось воно неоковирне, щось воно, можливо, б щось інше слово якесь, от було б добре, а яке? Та я не знаю, ну, щось не те, але це щиро говориться. Я вже тоді починаю, як то кажеться, трошки задумуватися, і в кінці кінців це слово знаходиться, але це процес дуже кропіткий і... Ну, потрібно дуже-дуже відноситися з повагою до нашого українського слова, до древнього. Ну, не дарма ж є висновки вчених, дійсно порядних і чесних вчених, що стверджують, що українська промова – це ж основа всіх індоєвропейських мов. Гаразд. А чи ми почуємо сьогодні класику Віктора Коваленка
у виконанні Віктора Коваленка. Ще одну. Бодай. Та, з задоволенням. Прошу. Але мені хотілося б, ну, заспівати декілька, так скажімо, свіженьких пісень. І ось одна з них, яка написалася вже у Кропивницькому, на слова місцевої поетеси Наталі Бідненко, от, до речі, яка приїжджала в ваше місто і була творча зустріч, здається, в обласній бібліотеці. Може, 2-3 роки. І там, ну, є, там є так збірочки є. І, до речі, я щиро вдячний пані Галині, яка допомогла нам організувати сьогоднішню зустріч. Це колишня, Галина Споденюк, так? Так, колишня працівниця бібліотеки. На жаль, колишня. Так. Прошу, слухаємо. Ну, пісня. А два слова. Пісня «Осіння» написалась. І потім, коли вона вже й прозвучала, до мене прийшла така думка, що ну ось скоро і осінь, це друга воєнна осінь в Україні. Угу. Але і в осені теж можна жити. І маємо жити. Пахли троянди осінні останні, рожева, коралова, жовта. Застигли на клумбі в зимовім чеканні, та ще не добігло і жовтня. Не добігло і жовтня. Ще трудиться вересень, знає він справу, холодним світанням збудити, сховати в росу під злочені трави і синькою небо умити. Небо умити. І знають троянди, як світом останнім про літо оте пожаліти, де в сонці палючим згоріло кохання, та в осені теж можна жити. Пахли троянди осінні останні, та в осені теж можна жити. Дякую, дякую. В попередній розмові ви сказали, що після повномасштабного вторгнення російських військ довго були в ступорі, так? Ну, так. Не писалося, не про, про творчість не думалося тоді. Абсолютно, так. Абсолютно. А коли ви написали пісню, от, в якій є такий рядок «Від Донецька до Кремля – наша земля»? І хто автор слів? Це українська земля. Там «Від Донецька до Кремля» – це українська земля. Угу. І, власне, це базовий був текст, який мені переслали, переслав друг із Новобуга Сергій Карабуза. Ось, бо ми вже коли почали спілкуватися більш-менш нормально, то я бідкався, кажу, ну ось не пишеться і все, і можливо, десь щось знайдеш такий текст, щоб... І він мені прислав цей текст, але, на жаль, там було і написано, що це написала жителька Луганська, 74-літня, але не фамілії, не ім'я не було. І написала вона цей, ну, скажімо, вірш, як відповідь на відому пісню у виконанні Віки Циганової «От Донецька до Кремля – это русская земля». І оця жіночка, вона написала, і воно мене одразу як-то цапануло, ну, але там було на двох листах мілким почерком написано, мілким, ось, то прийшлось попрацювати. І, власне, назва її поезії була «Та не вмерти Україні».
Але вже в процесі, коли пісня сформувалася, ну, вже трошки виспівалася і так далі, то прийшло таке звернення До тих, хто неподалік. Так. Так. Прошу, слухаємо вашу пісню. Слухаємо, скальня, орда хренова, про що буде тут розмова? Від Донецька й до Кремля, то українська земля, земля. Коли князь наш довгорукий сів на болота і луки, він Москву там заснував, а хай чорт би вас забрав, там ще хоржем я співав, а наш Київ процвітав. Путін добре те знає, просто лохобан вмикає, посилає вас вмирати, щоби вічно царювати. Там, де соняшник наш ріс, то вже білоруський піс, де були сади, левади, зараз ваші танки гради, де росли хліби високі, вирви ями ще глибокі. Вірю, вистоїмо, є ще змога, і буде наша перемога. Навіки моя країна, наша ненька Україна. Бомбить Раша мирні хати, змушує людей страждати, орк мінує степи чисті, так робили лиш нацисти, лється кров по всій країні, та не вмерти батьківщині. Чуєш, Путін, падло сите, Україну не зломити, вільну, гарну, працьовиту, не раз кров'ю политу. Вірю, знаю, прийде час, за все спроситься із вас, за землицю ту святую, за пролиту кров людську, за могили в чистім полі, за всі зламані долі, за скалічених людей і за смерть малих дітей. Вірю, вистаємо, є ще змога, і буде наша перемога на віки. Моя країна, наша ненька Україна. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує мім, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Браво, бравісімо, Віктор Коваленко, поет-пісняр, лауреат і володар 4 гран-при всеукраїнських конкурсів і фестивалів, автор неофіційного гімну «Моя баштанка», член спілки композиторів України. Дуже дякую за цікаве спілкування. Дякую вам, що запросили. Це був радіопроект «Унікальна людина» та я, його ведучий, Володимир Ісаєв. Побачимося. Слава Україні!